Вона стоїть на крутому схилі в оточенні дерев старожилів. Невеличка дерев'яна церква в Ростоці – одна з унікальних історичних споруд Закарпаття. Дерев'яну церкву введення Пресвятої Богородиці вважають однією з найдавніших на Міжгірщині. Про неї існує багато легенд. Зараз храм не діючий, в останнє богослужіння тут проводили у 2000-х роках. Стіна храму зараз порожньо, служби тут вже не проводять. Та колись цей храм був єдиним в околиці. Церква побудована в 17 столітті. Є дві легенди, дві версії походження церкви, звідки вона взялася тут. Одна із версій, що заможними багатими жителями села Ростоки, громадянами, вона була куплена в сусідньому селі Студене і перевезена волами через гірські хребти. Інша версія, що вона просто банально була вкрадена в Галичині, вкрадена в той час і перевезена спершу в нижній кінець Ростоки. Поруч з церквою стоїть дзвіниця, та дзвони з неї вже давно перенесли у новий храм, який побудували у 2001-му. Вона збиралася в такому автентичному стилі, в стилі карпатське барокко. Така трьох'ярусна унікальна церква, яка має унікальні архітектурні форми і є типовою для типового такого бойківського барокко, в бойківському стилі виконана. Вона буде відрізнятися від церков інших дерев'яних споруд сакральних Міжгірщини, і вона є типова щось для гірської частини Галичини. Хоч частково церкву відновлювали, та основні несучі конструкції досі міцні та надійні. Уявіть собі, що вона побудована без єдиного гвістка, тобто з'єднана ясиновими колишками. І цікаве, щоб ви подивіться товщину, вік цих ялин і їхню товщину, і уявіть собі 17 століття. Без сучасних знарядь обробітку дерева вручну, як треба було випиляти оці плениці, щоб виставити, збудувати з ними стіни з основи від товщого до нижчого, і щоб воно несло навантаження. Цю церкву, як і більшість дерев'яних храмів того часу, збудували без єдиного гвістка. Той час залізо було настільки дороге, що не могла громада спромогтися купити залізо, і тому використовували з'єднання, забивали такими ясиновими чопиками, з'єднували між собою. Ну і то, що вона з'єднувалася між собою, та легенда, що вона вкрадена і перевезена сюди з іншої місцевості, має підтвердження, тому що вона була розборна. Відомий цей храм із своїм іконостасом. Щоправда, у 2000-х роках місцева громада була змушена його продати. Цей храм потребував вкладення колосальних коштів і реставрації. Ну, це 90-2000-ні. Бідно жило населення, тобто громада самостійно зібрати кошти, відреставрувати не могла таких грошей. І тому було прийнято рішення церковної двадцятки продати цей іконостас, тому що церква протікала, тобто підгнивала. Ну, розумієте, вона простояла багато століть. Продали іконостас Львівському історичному музею, ну а в 2015-му його передали у Запорізьку область, у церкву Покрови Пресвятої Богородиці, що на острові Хортиця. Там його освятив патріарх Філарет. Він унікальний тим, що частина вівтаря була виконана над іконами апостолів, було із суцільної липи, різьблено колами, так звана біблійна версія дерево Ессея. І тобто на цьому дереві, наче плоди, висіли якраз лики апостолів. Оскільки храм вже не діє, у місцевих виникла ідея зробити тут музей, щоб люди пам'ятали історію та берегли пам'ять про минуле.